Країна в руїнах, та гори і ріки живуть. У місті весна зеленіє, співочо, острокато, Засмучена мислю, аж квіти в сльозах, про вітчизни, майбуть, і птахи журливі. З родиною жаль розлучатись, три місяці поспіль палає запекла війна, листи з батьківщини для мене дорожчі від злота. Волосся коротша, на скроні ляга севина. Різке воно й куце, і шпильками не заколоте.